Четвертий день окупації України, кожен ранок починається вже зі стандартної процедури, дзвінки та повідомлення до тих, з ким не був на зв'язку з минулої ночі, і хвилювання, що на тому кінці не відповідають. У місті тиша, проте одесити про всяк випадок шукають місця, де було б безпечніше. Список міських бомбосховищ опубліковано на сайті міської ради. З них лише 5 у Суворівському районі і 1 у селищі Котовського за адресою Добровольського 106. Разом з тим управляюча компанія Суворівський повідомила про альтернативний список 5 адрес, де було б безпечніше сховатися. Перші 2 адреси – це Десантний бульвар 14 та 16. Обидва сховища – це звичайні підвали багатоквартирного будинку. До номеру 14 я потрапити не змогла. Ходила туди протягом 2 днів, аби подивитися його зсередині, проте місцеві сказали, що ключ у когось з мешканців будинку і відкриють його лише за нагальної потреби. Дехто взагалі каже, що зазначену схованку взагалі хтось орендує. За номером 16 місця небагато, а всередині доволі темно. Вхід до приміщення лише один, немає водопроводу і каналізації, і дуже низькі стелі. Жителі будинку, за їх словами, про всяк випадок вже провели там 1 ніч. І якщо коротко, це звичайний недоглянутий підвал. Деякі приміщення освітлюються лише за рахунок мобільного телефону, тому якщо ви захочете туди спускатися, буде потрібен ліхтарик. Втім, відвідувачі кажуть, що у разі реальної загрози це краще, ніж нічого. І жаль, що наш мер на вчорашній інспекції бомбосховищ до цієї адреси не доїхав. Нижній большевик, бувший кирпичний завод, заброшене бомбоубежище. Осмотрели 2 дня назад, сегодня работаем, приводим порядок. К вечеру, я думаю, создадим уже условия, в которых можно будет переждать возможные опасности. Також одеситам пропонують сховище за адресою Добровольського 135. Там наявні 2 входи-виходи, високі стелі, кілька лавок, пісок, водопровід та освітлення. На Добровольського 137 вже інше сховище, трохи гірше саме з освітленням і з каналізацією. Сумна ситуація за адресою Остраха або Зотонського 7А. Ключ від бомбосховища має лише консьєрж, але потрапити до парадної у мене не вийшло. Просто ніхто не відчинив. Також стало відомо, що містяни можуть укритися біля у будівлі Суворовської райадміністрації, але на дверях для всіх повісили лише рекомендацію спускатися у свої підвали, у підвали своїх будинків та паркінги. До речі, деякі торгові центри та магазини пропонують прихисток з питною водою, каналізацією та освітленням, тож можна сховатися там. У школах і дитсадках бомбосховища взагалі відсутні, замуровані або давно використовуються як кладова, тож будь ласка, заздалегідь подбайте про прихисток і у разі небезпеки дійте за інструкціями. А також ті, у кого є ключі від цих схованок, реагуйте на сигнал тривоги. Головне не панікувати. Будьте здорові, бережіть себе та своїх близьких.